Смарт-ваги Scale One здійснюють аналіз тіла, що містить 13 основних показників. Це вага, процентний вміст в організмі жиру та води, м'язової та кісткової маси, індекс маси тіла та інші показники здоров'я вашого тіла. Ці ваги можуть під'єднуватися до смартфону і передавати дані на мобільний застосунок, а також мають власний цифровий дисплей. Поверхня ваг виготовлена з міцного та гладкого загартованого скла і витримує вагу до 180 кг. Ніжки мають спеціальні протиковзні насадки, що забезпечують комфортне і безпечне використання. Застосунок OKOK безкоштовно завантажується з Google Play та App Store. Графіки та таблиці з вимірюваними значеннями дозволяють вам глибше аналізувати ваші показники. Після відкриття застосунку дані автоматично передаються через Bluetooth.